Привіт, мене звати Володимир Беньо. Ми очікуємо побачити на курсі наших колег майбутніх, розробників душею, тих, які, може, ще не знають про це, але чиєю професією стане програмування в майбутньому, і з якими просто буде цікаво, весело щось нове приносити в цей світ. Дякую. Всім привіт, мене звати Володимир Свередюк. Ще декілька років тому я сидів вдома, щось там пописував, думав, що ніби знаю, але ні. І я приєднався до спільноти Pivorak Community, і тепер я працюю робістом в дуже крутій компанії, тому і тебе я запрошую до нас на наші безкоштовні курси. А пройди процесове завдання, і ти зможеш осягнути всі тонкощі Рубі, і, можливо, навіть отримати роботу. Чекаємо тебе. Друзі, якщо ви зацікавились мовою Рубі, або фреймворком Rails, або чули щось про київську спільноту котонсів і хотіли би щось подібне пройти у Львові, спільнота Pivorak запрошує вас на двохмісячні інтенсивні курси для молодих студентів, зацікавлених, можливо, свічерів з інших мов, до курсів. Будь ласка, приходьте і вчіться чомусь новому, відкривайте для себе мову Рубі з усіх її боків. Дякую. Привіт, мене звати Саша, і я вестиму лекцію з основ об'єктно-орієнтованого програмування в Рубі. Приходьте, буде весело. Також я познайомлю вас з двома тестувальними фреймворками і доведу, що тестування може бути веселим, а якщо ви не отримуєте задоволення від процесу тестування, значить ви робите це неправильно. А якщо ти хочеш попрацювати в класній команді, запиляти пару проєктів, займатися пейр-програмінгом і слухати лекції від спікерів Pivorak, подавайся на курси, виконуй тестове завдання і чекаємо тебе в нашій компанії.